Більше 60 учасників з 13 країн приїхали до Тернополя на чемпіонат світу з водномоторного спорту. Впродовж двох днів, 25-26 серпня, на Тернопільському ставі відбулись гонки у кількох класах. Особливо видовищними і складними, кажуть учасники та організатори, були заїзди у класі F500. Адже одне коло пілоти мали проїхати за 30 секунд зі швидкістю майже 200 км за годину. У цьому класі змагались 13 учасників. Роберт Схенс з Угорщини у Тернополі вперше. У цьому чемпіонаті у класі F500 посів третє місце. У мене хороший старт, і зараз у мене нерви працюють дуже, і зробив хибу на старті. Мотор пішов до Бродова, і перше окруження, там останній вийшло. І треба було з останнього місця йти на горі на третє. І тут вже около 8 окружень, то вже не було часу на друге і перше. То була моя хиба, але так є з гонки. Серед юніорів класу GT250 українка Настя Лисенко стала сьомою. Перше місце посів Артем Нікітін, Росія. Друге – Владислав Пікоткін, Росія. Третє – Пауль Зуєнков, Естонія. Марина Орлова з Росії стала шостою. За словами 14-річної дівчинки, на чемпіонаті перших 6 місць призові. На це вона і розраховувала. Впечатлення потрясающе, я навіть не чекала такого. Что здесь такие спуски, такие площадки, бон, все отлично вообще, и погода хорошая, и судейская коллегия, все честно, все отлично. Організацією змагань спортсмени задоволені. Всі служби злагоджено працювали і забезпечили проведення чемпіонату на високому рівні. За словами президента Національної федерації водномоторного спорту Віктора Шемчука, особливо всіх вразила оновлена набережна. Її усі називали шматком Європи у Тернополі. Чемпіонат світу з водномоторного спорту в Тернополі вдався. Він успішно завершився. Ми провели безпечні змагання, не отримали жодного протесту і станом на цю хвилину можемо сказати, що ми готові закривати чемпіонат світу і проводити подіум-шоу нагородження чемпіонів світу з водномоторних перегонів. Традиційно у Тернополі в рамках чемпіонату світу відбулись змагання на кубок міського голови. Цьогоріч у них взяли участь 7 найсильніших спортсменів. Перегони на кубок мера Тернополя відбулись у класі Т-550. Шосте місце посів наш земляк Олександр Федоренко, Україна. П'яте місце Артем Черніков, Росія. Четверте – Єгор Шилов, Росія. На третьому місці – Яніс Зареченс, Латвія. Друге місце – теж наш земляк. Це батько Анастасії Лисенко, Андрій Лисенко, Україна, Черкаси. І перемог у цих перегонах Олексій Бучков, Росія. Під час церемонії нагородження переможці у класі F500 розділили між собою подарунок у 5 тисяч євро. Крім цього, спортсмени Формули 500 отримали по 200 євро на подорож.